лоскута та смілива. Такий імідж міцно закріпився за дівчиною із незвичним ім'ям Леда. Вона фотограф та й сама залюбки позує для фотокамери. А ще кілька років тому Леда тікала від об'єктиву як від вогню, бо не любила себе. Большой компанией фотографируемся, а я пряталась. Таких моментов было очень много. Усе через проблеми із зайвою вагою. Вони почалися у Леди зі звичайного, здавалося, бажання кинути курити. Курила я много, 1,5 пачки в день, 2, много. Вона не вважала себе залежною і думала, будь-якої миті легко відмовиться від куріння. Та звичка диміти переросла у звичку їсти. Бывали моменты, когда казалось, что если я сейчас не съем что-то, то мне может стать вообще очень-очень плохо. Какие-то моменты казалось, что я, может, даже могу умереть без еды. Піца, пиріжки та безліч солодощів. Перед такими нападами голоду Леда виявилася безсилою і не помічала, як стрімко набирає вагу. Первый раз весилась, когда я набрала 20 килограмм. Это был шок, паника, и я понимаю, такого не может быть. Потому что это случилось за очень короткий промежуток времени, это примерно 1,5 месяца. К тому моменту, когда я поняла, что ну, труба, это было 100 килограммов, 400 граммов. Леда знову закурила, щоб не їсти, але і це не допомагало схуднути. Розірвати замкнене коло допоміг нещасливий випадок. Леда захворіла і через сильний біль у горлі кілька днів не могла їсти. А коли одужала, вирішила продовжити голодування. Я решила, что я буду есть 2 раза в день, и это будет по 2 столовые ложки чего угодно. И вот в 12 и в 4 у меня был прием пищи, а между ними я пила горячий лимонад и курила, курила, курила. Вона розуміла, такий режим безглуздий і неправильний, але був результат. Я смотрю, опа, все, штани большие, так, все, эта юбка тоже большая. Это не просто вдохновляло, у меня было такое впечатление, что у меня крылышки по всему моему телу, и на ногах, и на руках, и в животе. За кілька місяців Леда схудла на 30 кілограмів. Вона поступово змінила раціон, їсть частіше та більшими порціями, але лише здорову та корисну їжу. Відмовилася від солодкого і від куріння. Але про тяжкий досвід боротьби зі шкідливою звичкою та зайвими кілограмами не шкодує, бо тепер відчуває себе набагато сильнішою. Я себя почувствовала всемогущей прямо. И вот эта всемогущесть, она осталась со мной. И я гораздо сильнее, чем я думала.